В Одесі друга година. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю. Правоохоронці встановили особу ще однієї людини, загиблої під час пожежі в готелі «Токіо Стар». Нею виявилась жителька Сумської області 1977 року народження. Наразі триває ідентифікація ще двох осіб – дитини та чоловіка. Нагадаю, пожежа, яка забрала життя дев'ятьох людей, сталася в ніч з 16 на 17 серпня. Власник в готелі «Токіо Стар» Вадим Чорний отримав 60 діб без права на заставу. Лікарю-анестезіологу повідомили про підозру у неналежному виконанні обов'язків, що призвели до смерті пацієнтки. Нагадаю, 21-річна дівчина померла на операційному столі в Центрі пластичної хірургії. Трагедія стала ще в травні 2017 року. Як виявилось, причина смерті – злоякісна гіпертермія. Її викликав препарат, який ввів анестезіолог. Правоохоронці встановили, що лікар не зібрав всебічний аналіз, зокрема, щодо непереносимості пацієнткою препаратів. Тепер йому загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 2 років. Новим головою Одеської облради став Сергій Паращенко. Незадовго до цього він виконував обов'язки голови Одеської облдержадміністрації після відсторонення Степанова. Щоправда, ще тиждень тому за крісло боровся Юрій Басюк від БПП. Склавши повноваження, Урбанський розповів на загал про політичні плани. Зараз там ведуться уже консультації політичні. Я думаю, що через якесь час ви самі узнаєте, в який комітет я попаду. А от першим заступником голови облради став голова фракції «Опоблок» в облраді Вадим Шкарівський. Але не всім сподобалася така ініціатива. Я не підтримую союзу між політичними силами ППП і опозиційного блоку. Вважаю цей союз антидержавницьким. Порочна практика, яка сложилась, що опозиція не повинна бути представлена нигде во власті. І на сьогодні, наконец-то, концом, а ми її прервали. А от ще один заступник, Юрій Димчогло, все-таки залишився на своїй посаді, хоч і обіцяв ще минулої сесії скласти повноваження, якщо на те буде депутатська воля. Двоє громадян Туреччини із підробними документами намагалися потрапити через український кордон до Польщі. Прикордонники встановили, що винахідливі мандрівники замінили обкладинку національного закордонного паспорта на обкладинку службового. З цим їх затримали в аеропорту Одеси та передали представникам Нацполіції. У найближчі 3 роки правопорушники не зможуть в'їхати до нашої країни. 9 днів музично-театрального мистецтва. В Одеській опері відкривається 5-й фестиваль «Оксамитовий сезон» у програмі «Open Air» на театральній площі від світових зірок. За 2 зайцями від артистів Національної опери України «Лоенгрін» Ріхарда Вагнера від Одеського оперного театру та багато іншого. З детальною програмою можна ознайомитись на сайті театру опери та балету. Унікальність нашого фестивалю є саме в тому, що ми поєднали, традиційно роблять там фестивалі або оперного, або балетного мистецтва. У нас оперно-балетний фестиваль. Чергуються заходи і оперні, і балетні, із запрошенням зірок світового балетного та оперного мистецтва. І основною концепцією нашого фестивалю, і ми її дотримуємось, є запрошення на фестиваль провідних виконавців на ведучій партії, але ми представляємо вистави, які в минулому сезоні були прем'єрними. Також на фестивалі виступлять солісти Національної опери Ізраїлю. Ну, це буде, я сподіваюся, приємний сюрприз для публіки. Будуть включені пісні на івриті. І це вперше прозвучить іврит на сцені Одеської опери. А якщо вспомнити, що Ізраїль починався в Одесі, то я бачу в цьому якусь ключову композицію, да, смислову. Поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Ну а далі ефір 7-го продовжить моя колега Тетяна Миленко. Не примикайтесь, буде цікаво.